Поліцейські розпочали кримінальне провадження за фактом вбивства 32-річної мешканки села Кладківка Чернігівського району. Підозрюваного у вбивстві оголошено у загальнодержавний розшук, а для перевірки дій поліцейських призначено службове розслідування. 13 листопада близько 20-ї години на лінію 102 зателефонувала дитина і сказала, що тато б'є маму. При цьому повідомила, що в будинку є ще діти і назвала свою адресу – вулиця Щорса, 31. На уточнюючі запитання оператора дитина не відповіла та поклала трубку. На місце події негайно виїхала група реагування патрульної поліції. Поліцейські кілька разів передзвонювали на мобільний телефон, із якого надійшов виклик на 102, адже вулиці з такою назвою у селі не існує. Також у населеному пункті переважно відсутні таблички з назвами вулиць, що ускладнювало пошук. Щоб дізнатися актуальну адресу, з якої надійшов виклик, або перевірити багатодітні сім'ї в селі, поліція звернулася до місцевих мешканців. Поліцейські зайшли до трьох осель, де в цей час горіло світло. Всі громадяни, до яких вони зверталися, сказали, що такої адреси у селі не знають і не змогли підказати, де мешкає багатодітна сім'я. У рамках службового розслідування ця інформація була перевірена і підтверджена. Згодом о 1 годині 35 хвилин ночі до поліції надійшов дзвінок від мешканця села, який повідомив, що його сусід вбив свою співмешканку. Поліцейські, які прибули на місце події, виявили в будинку тіло жінки з тілесними ушкодженнями голови та тулуба. У скоєному обґрунтовано підозрюється співмешканець загиблої Сергій Анатолійович Хаустов, 1977 року народження. Поліція заочно повідомила йому про підозру у вбивстві та оголосила його у загальнодержавний розшук. Поліція закликає всіх небайдужих громадян. Якщо ви маєте будь-яку інформацію про розшукуваного, телефонуйте на лінію 102. Правомірність дій поліцейських, які відпрацьовували повідомлення дитини про насильство в сім'ї, перевіряється у рамках службового розслідування. Його результати будуть направлені до Державного бюро розслідувань.